60 тисяч гривень штрафу за порушення санітарних норм наклали на директора ліцею номер 8 у Кропивницькому, де масово отруїлися школярі. Адміністративні санкції за службову недбалість запровадили також проти його заступника та медсестри з дієтичного харчування, повідомили в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Нагадаємо, подія трапилася наприкінці січня. Тоді після сніданку кепсько себе відчували семеро учнів початкової школи. Діти поскаржилися на біль у животі, нудоту та підвищену температуру. Двом із них знадобилася госпіталізація. Експертиза встановила, що страви, які вживали учні, були заражені кишковою паличкою та стафілококом.